Буковинські слідчі СБУ зібрали беззаперечні докази проти секретарки окупаційної сільради, яка допомагала організовувати псевдореферендум на Херсонщині. Раніше, до окупації, безробітна мешканка села Борозинське Береславського району участі у громадському житті села не брала. Авторитетом серед жителів населеного пункту не користувалась та часто конфліктувала з ними. Однак після захоплення частини Херсонщини військами РФ зловмисниця одразу налагодила стосунки з окупантами. Розквартирувала їх у своєму будинку і допомагала грабувати помешкання тих односельців, які покинули свої домівки. За таку активність рашисти призначили її секретарем фейкової Борозинської сільської ради військово-цивільної адміністрації Береславського адміністративного району. На своїй, так би мовити, посаді фігурантка агітувала мешканців навколишніх сіл за приєднання Херсонщини до РФ, формувала списки виборців та особисто обходила подвір'я з урною для голосування. Також зрадниця допомагала окупаційній владі незаконно заволодіти місцевими об'єктами торгівлі та майном односельців. Після звільнення силами оборони Береславського району вона втекла на територію РФ. Суд заочно визнав фігурантку винною у державній зраді та участі у терористичній організації. Їй призначено покарання 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Також їй заборонено протягом 15 років працювати в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування і тих, які надають публічні послуги.